правильно, що прийняли, дівчина грудиться і так вперед. Продовжуємо йти. Стали вітло, коліна скорбіра, по колінам до ноги, дівчина, по колінам до ноги. Раз, два, права, ліва, раз, два, три. Стоп, без музики, будь ласка, без музики. По колінам, долоні, вічі по партнеру, по колінам, долоні. Раз, два, по колінам, долоні. Раз, два, права, ліва, хлоп, хлоп, хлоп. І так, що права, ліва. Права, ліва, хлоп, хлоп, хлоп. Останній раз, по колінам, долоні. Віче по партнерам, по колінам, долоні, раз, два, по колінам, долоні, раз, два, права, ліва, хлоп-хлоп. І починаємо спочатку. Так, а саме головне в цьому танці команда АВЕНЦЕ. Значить, коли команда АВЕНЦЕ звучить, хлопці, ті дівчата, що за хлопців, лишаються на місцях, а дівчата йдуть на одного партнера вперед. Давайте потренуємося без музики. А, Венце, вийдете туди, вийдете сюди. Отак от на одного з місця. Хлопці на місці, хлопці на місці. Хлопці, хто за хлопці, той на місцях. Ні, це команда Венце, ще раз. А, Венце. Так, вже трошки краще, так. А, Венце. Дівчата, ходимо тільки зовні, хлопці всередині коло стоїмо. Так, хорошо, давайте під музику тепер. Раз, два, три, гей! Два, три, гей! Скажи, что тут еще двое сидят.